Ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньяху брав хабарі і намагався впливати на медіа. Про це заявила поліція за результатами розслідування двох кримінальних проваджень. За їхніми даними, Нетаньяху протягом 10 років отримував подарунки від голівудського продюсера з Ізраїлю Арнона Мільчина і австралійського підприємця Джеймса Пакера. Загальну вартістю майже 300 тисяч доларів. Чи передавати справи до суду, вирішуватиме прокуратура. Сам Нетаньяху усі звинувачення відкидає. Його адвокати заявили, що подарунки від бізнесменів – символи дружби, а не хабарі.